Створення, розвиток індустріальних парків, стимули і підтримка держави, прийняття відповідного законодавства – важливі аспекти, котрі сприяють діяльності бізнесу і підвищують економічний потенціал Закарпаття та України. На цьому наголосив заступник голови ОВА під час наради з представниками Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку професійних міністерств, Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку, народними депутатами, місцевими і релокованим бізнесом. Зараз недостатньо ввести парки до реєстру, провести комунікації, необхідним є підготовка концепції, яка б зацікавила інвесторів. Ми вже маємо позитивний досвід індустріального парку «Соломоново», який уже роками функціонує на Закарпатті, приносить значні доходи і спрямовує кошти до бюджетів. Тепер, коли ми зареєстрували парк «Марамуреш», маємо шанс створити ще один такий кластер, котрий дозволить і надалі підвищувати привабливість регіону для інвесторів, створювати нові робочі місця, залучати надходження для розбудови краю, зарезюмував заступник голови ОВА.